Томор знову у жалобі. На військовому цвинтарі в останній путь привели загиблого героя Олександра Врублевського. Від імені президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно до кінця служив ваш чоловік. Олександр народився у Житомирі, навчався у загальноосвітній школі номер 8, а потім опанував робітничу професію електрика-зв'язківця у професійно-технічному училищі номер 15. Велику частину свого життя чоловік працював у приватному бізнесі. Олександр Миколайович був достойною, щирою, веселою, теплою людиною. Знайомі захисника відгукуються про нього як про справжнього сім'янина, який любив та цінував свою родину. Олександр Миколайович, він був чудовим батьком, чоловіком, самим люблячим сином для своєї матусі. Олександр добровільно став на захист нашої держави у перший день повномасштабного вторгнення. Спочатку служив у 3-му окремому стрілецькому батальйоні, потім у 116-й окремій бригаді територіальної оборони. Саша був дуже відкрита, чесна людина, настоящий побратим, який в будь-який час завжди відкликався на про допомогу. Захисник пройшов навчання у Німеччині, після чого боронив Україну на південно-східних рубежах. Побратими відгукуються про Олександра як про героїчного воїна, який до останнього залишався вірним присязі. Коли були там, ну, підтримували, як могли один одного. Олександр Врублевський загинув 30 липня минулого року, виконуючи бойове завдання на Запорізькому напрямку. Близько 7 місяців його тіло не могли повернути родині. Та сьогодні близькі нарешті змогли попрощатися із героєм.